Ярмарок, вакансії та змагання з пожежного кросфіту. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Добрий день! Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Чотирнадцять державних та приватних підприємств міста пропонували роботу миколаївцям віком до 35 років. У Миколаївському міському центрі зайнятості відбувся ярмарок вакансій. 127 вакансій пропонували сьогодні представники миколаївських підприємств міста Містяна. Заробітна платня, яку пропонують роботодавці, від мінімальної до 12 тисяч гривень. З тих шукачів роботи, які сьогодні бажають бути працевлаштовані, ми, звісно, працевлаштуємо хоч відповідну частку якусь цих безробітних. Дізнатися інформацію щодо робочих місць, вимоги до претендентів з міст соцпакету, залишити резюме та домовитися про співбесіду кожен присутній міг, проконсультувавшись з представниками підприємств. Ірина Сизоченко, представниця міської лікарні номер 5, розповідає про вакансії, що пропонує підприємство. Говорить, поки ніхто з присутніх не підходив. Чекає. На даний момент ми пропонуємо багато вакансій. Це інженер-енергетик, електрозварник. Нам потрібні акушерки та начальник відділу кадрів. Це що? Друг, це верстка чи редагування? Так, ну у вимогах там є і знання ПК, і знання принтеру. Ми бачимо. А от тому, в принципі, там немає певного розподілу вакансій. Тобто один людина може там сьогодні займатися там розробкою, завтра ну, тобто там так. Олена Руснак на обліку як безробітна числиться 5 місяців. Має дві вищі освіти, спеціальність філолог. Спробувала себе в різних галузях. Працювала вчителем, офіс-менеджером, контент-менеджером. Якщо якась нова вакансія буде, щось цікаве з перспективою розвитку, то я не проти. Звичайно, щоб робота подобалась, зарплатня і те, щоб були перспективи розвитку. Віталій Щерьогін шукає роботу у галузі IT-технології або електроніки, де досвід чоловіка 9 років. Яку б хотів зарплатню, не сказав. Говорить, тут такої не пропонують. То, що я пройшов мимо. Те, що я пройшов повз тих, хто пропонують роботу, то там таких вакансій немає. Ну, я прийшов тільки зі своєю ціллю. Можна, звичайно, подивитися щось інше, теж цікаве. Ну, ще не все встиг пройти. В результаті сьогоднішнього ярмарку 30 безробітних запросили на співбесіду для подальшого працевлаштування. Вікторія Андрушків, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Нагадаємо, у січні та лютому 2019 року у Миколаївському міському центрі зайнятості зареєструвалися як безробітні 1027 осіб віком до 35 років. Із них 410 працевлаштувалися, 117 відвідали курси, 76 взяли участь у громадських тимчасових роботах. Найсильніший пожежний рятувальник – це змагання з пожежного кросфіту для пожежно-рятувальних частин області. 29 команд змагалися на 120-метровій дистанції з перешкодами. У Миколаєві подібні змагання відбуваються вдруге. Ці змагання є профільними, як для нас, так і в цілому для всієї служби надзвичайних ситуацій, тому що під час цих змагань, під час тренувань наші фахівці, наші співробітники відточують свою професійну майстерність, вдосконалюють навички з гасіння пожеж, ліквідації надзвичайних ситуацій та надзвичайних подій. Усі етапи з сьогоднішніх змагань, а змагання проводяться в режимі естафета, взяти з повсякденною напруженою бойовою роботою наших підрозділів. Учасники змагань долають 120-метрову смугу перешкод. Завдання поділяються на 4 етапи. Це преодоління забору одним учасником і відкривання спеціальним аварійно-спасательним обладнанням. Це подолання паркану одним учасником і відкривання спеціальним рятувальним обладнанням дверей. Потім передається естафета двом учасникам, які повинні подолати лабіринт довжиною 6 метрів. Після цього евакуюють з умовного будинку потерпілого. Вага потерпілого 80 кілограмів і переносять його, укладають на медичні ноші. Це умовно, вони передають його для медичних працівників.
Потім естафета передається учаснику, який повинен виконати комплекс силових вправ. Він складається з двох етапів. Це пересування ударами молота на 1,5 метра вантажу вагою 72 кілограми. І потім прокладка рукавної лінії, яка умовно заповнена водою. Справжня рукавна лінія має вагу 90 кілограмів. Долається вона на відстань 33 метри. Після подолання умовних воріт рукавної лінії передається естафета для наступного учасника, який повинен піднятися по пожежній драбині на третій поверх і потім підіймає умовний вантаж вагою 20 кілограмів і укладає вже його в бокс. Кожній команді по 5 чоловік. Якість виконання оцінюють 10 суддів. Одну команду супроводжує один суддя – від лінії старту і до фінішу. Решта суддів – резервні або знаходяться поряд з учасниками із секундомером. Оцінювання відбувається за швидкістю виконання елементів естафети, враховуючи штрафні очки. Оцінка рахується за найменшим часом. Сумується і обирається найменший час. У випадку, якщо призери все ж таки покажуть однаковий час, то ми передбачили правилами, що вони повторно біжуть між собою, додатково змагаються. Микола Семенчук – пожежний рятувальник із Нового Бугу. У подібних змаганнях участь бере вдруге. Ділиться враженнями від долання дистанції. Я долав, бив молотом і тягнення рукавної лінії. І все. Готувалися десь з початку зими. Це Роман Гончаренко. На змаганнях представляє 27-му державну пожежно-рятувальну частину з Южноукраїнська. Брав участь у подібних змаганнях з пожежного кросфіту як на території України, так і за її межами. Сьогоднішні змагання – це досить новий вид. Добавилися нові етапи естафети командної. Повністю пожежний рятувальник повністю знаходиться в своїй амуніції. Це апарат на стисненому повітрі, каска, маска, краги, бойова, захисний одяг. За результатами змагань перше місце посіла команда 27-ї державної пожежно-рятувальної частини, друге – аварійно-спеціальний загін спеціального призначення, третє – 22-га державна пожежно-рятувальна частина. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Наступний випуск новин дивіться вже о 17:00. В студії працюватиме мій колега Володимир Степанов. Я ж з вами прощаюсь та бажаю вам гарного дня.